Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ. Тут за закритими дверима проводять засідання представники центру, обласного управління охорони здоров'я, обласної державної адміністрації та заступник міністра охорони здоров'я. Закритість мотивують тим, що обговорюють конфіденційну інформацію, зокрема особисті дані пацієнтів. Розумієте, якщо є поняття конфіденційності, ми говоримо про... По фамілії, по хворим, ну, є медична таємниця. Добре. Професійні питання є, вам відповідь, ми ж не відмовлюємо. До огляду відділень лабораторного центру журналістів також не допускають. Після перевірки Віктор Ляшко виходить до представників засобів масової інформації. Наша сьогодні основна мета – передивитись алгоритми, які працюють на території Миколаївської області, для того, щоб зрозуміти, чи все працює правильно, чи в нас реально десь є збій, який не дозволяє побачити або виявити хворих з коронавірусною хворобою. В першу чергу ми подивилися і засіли на подивилися, як засідає штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, і подивилися вірусологічну лабораторію. Вірусологічна лабораторія сьогодні готова робити до 500 тестів полімеразної ланцюгової реакції на добу. Тому, якщо буде така необхідність, вірусологічна лабораторія забезпечить все, що потрібно. Також додатково скажу, що перед моїм приїздом ми вночі провели спецоперацію. Ми забрали в одній з лікарень у хворих з пневмонією зразки і доставили їх не в цю вірусологічну лабораторію, а в іншу лабораторію, яка не знаходиться, за межами території області. Результати, які ми отримали, підтверджують, що дослідження співпадають, тому ми їдемо зараз далі дивитися, відслідковувати весь алгоритм. Куди рушають далі, журналістам не говорить. Наша знімальна група їде до Миколаївського обласного центру інфекційних хвороб. Згодом прибуває і делегація. Зустрічає їх головна лікарка центру Світлана Федорова. Обговорюють фінансування та облаштування лікарні. На 3 місяці вона здавалась посередньо за попередній рік. Нам виділили, на березень управління виділило додатково 700 тисяч. Ми розподілили і премії люди отримали. Багато звільнилося людей, тому ми змогли за рахунок звільнених дати. Але це не було, звісно, 3 оплати, але ж ті, що отримали премії, люди затормозили звільнюватися. Розказуйте, це що, корпус, який зараз ремонт? Це ремонт, це дискамера і пральня. Тут у нас стояли вручну, вже стирали, парова дискамера. Зараз починати нам ставить нову потужну дискамеру. Вони повністю взяли на себе всю будівлю перебудувати. Нові спральні машини, кожна на 50 кілограм, плюс складівня, вже не будуть вони руками гадити. Все, тут у нас буде? Так, вже навіть завезли. Проблем практично ніяких якраз і немає. Ми забезпечені всім. Я в 20-й раз готовий вам підтвердити. Хочу звернутися до всіх і сказати, на сьогоднішній день приховувати щонебудь – це нерозсудливо. Ви сьогодні чули, що в незалежній лабораторії про це дослідження ми не знали. Були перевірені ще раз наші результати, і вони такі ж. На сьогоднішній день область готова до прийняття цього удару. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.